З 6 грудня 1991 року Україна щороку відзначає День Збройних Сил. За даними рейтингу міжнародної компанії Global Firepower, Україна в минулому році посіла 30-те місце у рейтингу найкращих армій світу серед 126 держав. У Європі українське військо на 8-му місці. 6 грудня 1877 року винахідник Томас Едісон у лабораторії Менкло Парк, штату Нью-Джерсі, здійснив перший запис людського голосу на фонографі. Пристрій вважається попередником грамофона, патефона та інших пристроїв звукозапису. Тисячі відвідувачів годинами стояли в черзі, аби прослухати запис. Фонограф став улюбленим творінням Едісона. Упродовж 40 років автор постійно вдосконалював конструкцію винаходу та отримав 80 патентів. 6 грудня 1913 року народився український лікар, учений у галузі медицини та біокібернетики, академік Національної академії наук України Микола Амосов. Він є не тільки лауреатом державних премій, а й герой України. З 1983 по 88 роки був засновником та керівником Інституту серцево-судинної хірургії. Амосов – автор понад 400 наукових робіт та 19 монографій, які перевидано у США, Японії, Німеччині та Болгарії.